Літо лише набирає обертів, та мукачівці і гості міста починають відпочивати на водоймах, як на природних, так і на штучних. Краяни вже давно очікували на відкриття басейну у ДЮСШ. І нарешті він відчинив свої двері. Комерційний заклад «Дитячо-юнацька спортивна школа» Мукачівської міської ради відновив свою роботу 10 червня після довготривалого реконструювання. Тепер у доступі будуть два басейни – один із прісною водою, інший з термальною. Нарешті люди дочекалися відкриття. Відновлення закладу зайняло немало часу. Реконструкція тривала цього комплексу басейну – це 2 роки. Я не рахую, що це довготривалість, тому що такий об'єкт зробити – це теж треба час, підготовка. Це його треба було розібрати, демонтувати старі приміщення, які були аварійні, демонтувати чашу, відремонтувати її, підготувати заново, розділити її. Це все треба було, потрібно час і технологічні вимоги були до таких робіт. Ціна наразі демократична, повідомляє очільник закладу. Так, за відпочинок протягом дня дорослому доведеться сплатити 100 гривень при наявності карти мукачівця, інші громадяни – 150. Для дітей сума нижча – 50 гривень за день. Безкоштовно відвідуватимуть басейн пенсіонери. Цінова політика у нас демократична для наших містян міста Мукачево, для громади, для громадян міста Мукачево. Наприклад, вартість 150 гривень – це з дорослої людини, потім 50 гривень – це з дітей. Діти ростом до 1,20 м безкоштовно. Якщо картка мукачився, то 100 гривень. Так. І ще у нас є така послуга від сімейного лікаря, якщо є направлення, то формуються групи по 20 чоловік, і це теж безкоштовно. Про те, чи протримається ціна надалі, питання залишається відкритим. Сергій Кучинка запевняє, що цього сезону прайс змінюватися не буде. Але як складатиметься ситуація надалі, прогнозувати не береться. Ціни у нас протримуються, я думаю, цей сезон це 100%, що не протримуються, а на слідуючий рік вже побачимо. Це все пов'язано з енергоресурсами і все остальне. Цей рік більше, ніж на 100%, що ціни залишаться такі. Це все залежить від ситуації в нашій державі. Ви все прекрасно розумієте, що можливо вдорожання електрики, можливо хімії, все, що з цим пов'язано, відповідно, можливо, а може ні. Не знаємо, як у нас буде ситуація в нашій країні. Є вже і перші відвідувачі. Кажуть, що новим басейном задоволені. Та й ціна наразі приємна. Цінова політика на даному етапі добра, хороша. Для середнього рівня громадянина вона підходить. Я думаю, а якщо буде ажіотаж, спрос, так це комерція. Тоді автоматично будуть піти. А якщо не будуть йти, то воно так і залишиться. Я вважаю, що нормально, які тут гроші вкладені, порівняно з другими, що то є нормально. Для нас, пенсіонерів, 100 гривень для здоров'я. Окрім басейну на ДЮСШ, мукачівці та гості міста можуть відвідати і приватні відпочинкові комплекси. Так, у місцевому аквапарку цінова політика наступна. Тариф на дорослого за день становить 300 гривень, дитячий – 150. Також доступні і тарифи для сімейного відпочинку. Його ціна – 600 гривень за двох дорослих та дитину. Субота і неділя традиційно дорожче – 400 гривень з дорослого, сімейний – 800 гривень за родину з 3 людей. Дитячий тариф у вихідні складає 200 гривень. Також у Мукачеві працює комплекс біля гори Ловачка. За відпочинок у критому комплексі доведеться витратити за 1 годину на дорослого 120 гривень, вечірні відвідування – 150. Діти віком до 4 років можуть відвідувати безкоштовно. Тариф вихідного дня та святкових днів, звичайно, дорожчий. За 1 годину – 150 гривень з дорослого та 100 з малечі. На вулиці басейн коштує 150 гривень за особу. Станом на сьогодні цінова політика між ДЮСШ та приватними закладами суттєво не відрізняється. Гарно відпочити можна у будь-якому з них. Проте, чи протримається така вартість надалі, чи все ж в комунальному закладі ціни піднімуть, наразі невідомо. Наш телеканал слідкуватиме за ціновою політикою відпочинку на штучних водоймах і надалі. Адже відпочивати хочеться не лише добре, а й економно.